Станом на сьогодні має 88 офіційно підтверджених випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Тобто за минулу добу маємо плюс 9 випадків. Із цих 88 випадків 60 – це активні, ще не зняті захворювання на коронавірусну хворобу. 27 людей одужало за минулу добу, одна людина одужала. На жаль, одна людина померла, як ви знаєте. Стосовно оцих 9 виявлених, то це всі особи із попередніх вогнищ. Із цих 9 – це швидка, швейна, депо. І фактично вони виявляються завдяки тому, що ми проводимо спільно із сімейною медициною, із сімейними лікарями активну роботу по дообстеженню контактних осіб. І це дає змогу нам виявляти і локалізовувати вогнища. І за рахунок цього відбувається ріст статистики. І як на мене, це дуже добре, тому що ми вживаємо додаткових заходів стосовно профілактики поширення інфекції. Стосовно госпіталізації, то зараз у Мукачевській ЦРЛ знаходиться 109 пацієнтів, із яких за минулу добу поступило в інфекційне відділення двоє, загалом там є троє осіб. Наразі в них встановлено ковід і вирішуємо питання про перевод їх в заклади обласні, які зараз визначені для лікування відповідних пацієнтів. Проведено 48 тестів за минулу добу. Було здійснено 12 виїздів бригади екстреної медичної, бригади із забору мазків для обстеження методом ПЛР, тобто це виїзні бригади на рівні сімейної медицини. І було забрано стаціонарним пунктом близько 20 так само зразків для обстеження методом ПЛР.